Проспект Центральний, перетин 6-ю Слобідською, два порожні сухі квадрати – все, що лишилось від фонтану з лебедями. Директор комунального підприємства Агентства розвитку Миколаєва Віталій Воронов говорить, реконструкція скверу лебеді з відновленням фонтану мала початись рік тому. На камеру розмовляти з журналістами не став, але додає, ймовірно, почнуть до червня. Місцеві жителі діляться спогадами. Була людина, яка займалася цим фонтаном багато років. Коли сезон закінчувався, він тут все прибрав, вимикав воду. Навесні фонтан знову оживав. Не стало цієї людини, і життя завмерло. І все це стало непридатним. Пропали лебеді, пропало все. Хотілося б, щоб все це відновили якимось чином. А це сквер Каскадний, що на сухому фонтані. Місцеві жителі кажуть, фонтани працюють рідко, у чашах не є дощова вода. Юлія Якименко прогулюється тут з сином. Каже, цьогоріч не бачила, щоб фонтан працював. За розкладом, вода має з'являтися у вихідні та святкові дні. Час роботи фонтанів саме в цьому сквері з 10 до 20 йдеться в затвердженому департаментом житлово-комунального господарства документі. Тут хотілося б, щоб було чисто і щоб, коли приходиш, вони працювали. Це природно, сенс тоді від них. Я розумію, що район називається «Сухий фонтан», але ж це не від того, що вони не працюють. В департаменті повідомляють, старт роботи фонтанів в Каскадному сквері орієнтовний і припадає на початок червня. На даний час в сквері Каскадному підрядна організація проводить поточний ремонт фонтанів. І найближчим часом буде працювати фонтан в сквері імені адмірала Макарова. Всього на балансі департаменту 9 фонтанів. Працює з них 4, говорить Олександр Брижатий. Вже працюють фонтани на Флотському бульварі, на верхній набережній. Працює фонтан в сквері Каштановому. Також працює фонтан в сквері імені Чорнового. В сквері Ради Європи теж проводять реконструкцію. Надія Семенова каже, в Миколаєві показати донькам працюючий фонтан не в центрі міста складно. Минулого року ми жили і гуляли в іншому місці. Зазвичай прогулюємось Соборною. Там фонтани періодично працює. Біля суднобудівника рідко коли. А той, який знаходиться на БАМі, той працює частіше. Фонтани – це дуже гарно, особливо влітку. Охолоджує і дітям дуже подобається. 21 травня один з фонтанів в сквері Ради Європи вже працює. Коли відреставрують другий фонтан, Олександр Брижатий не знає. В сквері Ради Європи був укладений договір на 196 тисяч гривень на поточний ремонт. Однак на сьогодні роботи до кінця ще не закінчені і остаточну вартість можна значити трошки пізніше. Можливо, ця сума буде ще менше від суми, на яку був укладений договір. Дату, коли працюватимуть всі фонтани міста, Олександр Брижатий не називає. 2 з 9 потребують капітального ремонту, анонсують будівництво нових. Найближчим часом планується будівництво 2 пішохідних фонтанів на площі Соборного. Фінансуватимуться проекти з міського бюджету. Суми і дати здачі об'єктів заступнику директора департаменту житлово-комунального господарства невідомі. Катерина Балєєва, Юлія Кускова, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини.